Ми продовжуємо йти вперед. Ну, праворуч. Праворуч, ви можете там побачити шинок, там бухають. Туди приходять. 19 століття тут так блядували, що пізбити. Пол села розносили зараз. Направо повернись, селяни копають город. Селяни копають город. Ви можете побачити цей чудовий, цікавий процес копання. Вони зараз, напевно, хоронять картоплю, з якої на осінь виросте зомбі-картопля, яку потім вони будуть їсти, або картопля буде їсти їх. Якщо би картоплю садили в Чорнобильській зоні, ближче до Прип'яті, то, напевно, картопля би ще бігала, наздоганяла та їла їх. А автобуси там? От. Бачимо ще людей. Ну, зараз ідемо туди. Люди, а куди ви так поспішаєте? Почекайте! А ви куди? Вождь пролетаріату. От. А квадра зіг зможеш показати? А? Покажи ще раз. Зіг. А трипл зіг знаєш, як показується? Коли дві руки і ногу піднімаєш. Так. Так, серйозно. Це трипл зіг. Так зігують справжні зігачі. Справжні зігачі зігують польоти. Ну це квадрозіг. Це пішли, вон дітей відкармлюють, потім розжирають їх. Ви в шинок? Вони хочуть в шинок. Пошинити. Шинкачі. Запам'ятайте їхні обличчя. Якщо ви їх побачите, не розмовляйте з ними. Просто відразу наливайте. Все, ми втратили чотирьох, п'ятьох. Ідемо далі. Ідемо, покажемо вам місце. Ідемо далі.